Торгівців зброєю затримали співробітники СБУ. Фотовиставку «Південний альбом 2020» презентували у Миколаєві. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. У Миколаєві співробітники управління СБУ викрили та затримали членів угрупування, яке торгувало зброєю. Інформацію підтвердив речник відомства Андрій Середич. В ніч проти 29 січня співробітники Служби безпеки України припинили діяльність із переробки, зберігання та збуту вогнепальної зброї та засобів ураження. Слідчі встановили, виробництво організували колишні військовослужбовці Збройних сил України. Вилучену зброю відправили на проведення балістичної експертизи. У майстерні, облаштованій за місцем проживання одного з них, зловмисники переробляли травматичну зброю та доводили її до бойового стану для подальшого збуту особам із кримінальних кіл регіону. Були проведені санкціоновані судом обшуки, під час них здійснених за місцем проживання та зберігання зброї, за місцем проживання фігурантів та зберігання зброї, правоохоронці вилучили, можна сказати, певний арсенал стрілкової шашки, 6 штук загалом, загальною вагою більше, ніж 1,6 кілограма, 3 ручні гранати, 7 пістолетів, доведених до бойового стану, а також 7 електродетонаторів до набоїв. Пейзажні, портретні та репортажні зйомки в галереї Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти презентували фотовиставку «Південний альбом 2020». Ганна Рубіс – фотограф-любитель. Займається 1,5 роки. Найбільше любить знімати людей. Про виставку дізналася з соцмережі Facebook. Дуже гарні роботи, мені дуже подобається. Найбільше я полюбляю портрети, але те, що заворожує погляд, це в більшій ступені це пейзажі. Щодо цих картин, фотокартин, мені найбільше подобається туман. Особисто сама я жодного разу в тумані не фотографувала, тому я більше люблю споглядати те, що не роблю я. Я оцінюю роботу з точки зору художності. Вона майже ідеальна. Олександр Нарожний – один з 20 майстрів, чиї роботи представлені на виставці. Чоловік почав фотографувати у 1980 році. Найчастіше знімає репортажі. Говорить, фотоапарат носить з собою щодня. Зйомки заздалегідь не готує. Не цілеспрямовано. Я не організовую свої роботи. Я перебуваю в ситуації і споглядаю за життям. І раптом бачу щось цікаве. Одразу виникає бажання зняти. Шукаю всі можливості, щоб це зробити, і щоб мені нічого не завадило. Спонтанно виконані і всі 4 роботи, які Олександр Нарожний представив на виставці «Південний альбом 2020». Одну з них автор зробив у поїзді. Треба так себе поводити просто у цих обставинах, щоб люди сприймали тебе як свого. Навіть, можливо, ще простіше, як меблі, щоб тебе не помічали. Незважаючи на те, що я високого зросту, я сиджу в притул. Ось руки людини. Ця рука від мене знаходиться ближче, ніж ваш мікрофон зараз. До цієї людини від мене відстань десь 1,20 м, і ніхто мене не бачить. Виставку організовують 8-й рік поспіль. Цього разу представлено 52 роботи. Цьогоріч тут присутні твори не тільки професіоналів, членів Миколаївської спілки фотохудожників, але й роботи їх друзів-любителів. Вони різні за своїм рівнем. Фотографи, які мають європейські відзнаки, фотографи, які всеукраїнські відзнаки мають, і молоді. Така вона різнобарвна. Ірина Гузій говорить, виставка «Південний альбом 2020» не має єдиної тематики і має експериментальний характер. Триватиме вона місяць. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все. Більше інформації за півгодини. О 8:00 не перемикайтесь.